В Україні триває боротьба енергетичних компаній за кишені громадян. Минулого тижня ми розповідали про ініціативу Міністерства енергетики збільшити тарифи операторів розподілу, колишніх обленерго. Бажанню монополістів додатково заробити на споживачах завадив незалежний регулятор НКРЕКП. Там виступили проти таких необґрунтованих планів. І тепер вже вдруге скаржаться на тиск, який на них здійснюють депутати в інтересах енергетиків. У кращі часи Івано-Франківський електроавтотранс за місяць перевозив до 2 мільйонів пасажирів. Через карантин і теплу пору року підприємство намагалося економити електроенергію. В тролейбусах лише сидячі місця. Відповідно, машина працює з меншою потужністю. Відтак і витрати менші. Але з настанням холодів споживання суттєво зростає. Та це лише півбіди. Страшніше, що електроенергія останнім часом постійно і безпідставно дорожчає, нарікають транспортники. Було дещо простіше тоді, коли ввели ринок електроенергії, тому що ми проводили закупівлю. Дійсно, був ринок, були торги, і ціна на кіловат суттєво знизилась, але далі вона все одно піднімається. Тобто вона постійно, періодично піднімається. Дані свідчать, ціна електрики з липня зросла на чверть, а порівняно з листопадом минулого року, коли почався опалювальний сезон, аж на 40%. Та енергетичним компаніям і цього замало, і вони хочуть заробити ще більше. На заваді їм став незалежний регулятор НКРЕКП, який виступив проти свіжої ініціативи Міністерства енергетики збільшити тариф операторам розподілу і одразу зіткнувся з тиском з боку депутатів. Тиждень тому НКРЕКП поскаржилась до Державного бюро розслідувань, та реакції поки жодної. Тепер Нацкомісія попросила захисту у Міжнародного енергетичного співтовариства. Мовляв, на них тиснуть, аби підвищувати тарифи на догоду енергетичним компаніям. В НКРЕ сподіваються, що міжнародна реакція допоможе їм захистити незалежність і далі ухвалювати рішення на користь усім сторонам, зокрема споживачам, а не підігравати одним проти інших. Ніхто не має права на нас тиснути в інтересах особливо третіх осіб, тому що це кримінальна відповідальність. 344 стаття Кримінального кодексу. І з цією заявою ми спочатку звернулися до Державного бюро розслідувань. Але тоді наша публічна позиція, мабуть, була недостатня. І зараз ми вже висловили її в інший спосіб, будемо захищатися до кінця. Керівник профільного комітету парламенту Андрій Герус вважає, що ситуація, яка склалася навколо НКРЕКП, неприйнятна. Тому повністю підтримує Нацкомісію у її бажанні захиститися та закликає припинити будь-які спроби тиску на незалежного регулятора. Водночас депутат визнає, постійний тиск та інформаційні атаки на НКРЕ здебільшого йдуть з боку одного монополіста. Регулятор, за словами Андрія Геруса, має бути абсолютно незалежним органом і ухвалювати винятково збалансовані рішення, а не в інтересах когось із учасників ринку. Лише так рішення НКРЕ можуть вважатися справедливими і будуть сприйняті суспільством. Інакше ситуація загрожує катастрофічними наслідками. Дуже важливо, щоб була якась реакція на тиск, який іноді виглядає просто неадекватним і абсурдним. Ми повинні розуміти, що дійсно незалежність регулятора – це важливо, тому що якщо регулятор буде виконувати хотілки кожної енергетичної компанії чи кожної монополії, то тоді в нас буде стрімке, необґрунтоване і масштабне зростання тарифів, і це може призвести до якогось соціального вибуху. Про соціальний вибух попереджають і промисловці. Кажуть, що здорожчання електроенергії потягне за собою звільнення тисяч працівників, призведе до подорожчання всіх товарів і послуг, а значить, за прибутки монополіста заплатять усі. У вартості хліба, молока чи здорожчанні проїзду в електротранспорті. Без незалежного регулятора таке подорожчання українці відчують дуже скоро. Підприємство споживає споживає там 400-500 тисяч кіловат, із них там 350 тисяч на рух, тобто на самі тролейбуси. То само собою, що кожна гривня для нас вона суттєва, тому що вона перетворюється в 500 000 гривень, грубо кажучи, в місячному еквіваленті чи в двохмісячному. Олександр Макушак, Ірина Тимчишин, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.